Українським військовикам вдалося зашкодити оточенню міста Щастя. Бойовики наступали зі сторони Смілого. З іншого ж боку, через кордон проривалася російська диверсійна група. Обидві атаки були відбиті. 14 терористів знищені, важке озброєння знешкоджено. Є втрати серед наших бійців, їхня кількість уточнюється. Протягом ночі під вогонь бойовиків потрапили Авдіївка, Рідкодуб, Ольховатка, Дебальцеве та Нікішине. За повідомленням Донецької міськради, за добу пострілами бойовиків поранені 6 мирних жителів. Наші військові здійснили зачистку території в районі населеного пункту Сміле. Завдяки цим упереджувальним заходам вдалося зупинити масований наступ бойовиків на блокпост у цьому районі. Бойовики застосували танки, міномети, а також велику кількість живої сили. Метою наступу був прорив та захоплення плацдарму на лівому березі річки Сіверський Донець з подальшим охопленням міста Щастя з заходу. Одночасно на ділянці відділу прикордонної служби «Красна Талівка» уперше за півтора останніх місяця за межами зони АТО було зафіксовано спроба проникнення диверсійно-розвідувальної груп з території Росії. У разі успіху терористи виходили по район міста Щастя з північного сходу.